Довідки про несудимість скасовано. Верховна Рада підтримала законопроєкт, згідно з яким кандидати у місцеві депутати мають право не надавати довідку про несудимість. Головною причиною стало очікування такого документу близько 30 днів. Мовляв, це може значно затримати процес подання заявки на участь у виборах. Відтепер кандидат має лише зазначити про свою несудимість у біографії. Закон підтримали 325 народних обранців.